18 на годинах. У «На часі» події наживо. У студії для вас працює Катерина Тиріна. Вечір добрий. І ми продовжуємо інформувати жителів регіону. 7 із 7 повідомлень про мінування об'єктів інфраструктури Луганщини виявилися хибними. Про це в інтерв'ю нашому журналісту розповів пресофіцер Нацполіції Луганщини Антон Ковальов. Невідомі телефонували до місцевих відділків поліції у п'ятницю близько 12-ї години. Зокрема, йшлося про мінування в Рубіжному, Томашівського мосту, в Кремінній, ринку, автовокзалів у Біловодську, Лисичанську та Старобільську та залізничних вокзалів в Троїцькому та Сватовому. Там оточення зняли о 15-й годині. Нагадаю, територію вокзалу обстежили вибухотехніки, надзвичайники, працівники СБУ та поліції із собаками. На час перевірки людей з будівлі вокзалу евакуювали. Поїзд «Хмельницький-Лисичанськ» зупинили на станції Куземівка, через що прибуття його до Лисичанську затримувалося практично на 3 години. Жодного вибухового пристрою у 7 випадках знайдено не було. На місця можливого замінування негайно виїхали співробітники вибухотехнічної служби ГУНП в Луганській області, а також кінологи ГУНП, співробітники місцевих відділів поліції, керівництво відділів поліції. Поліцейськими було оточено периметр, забезпечено безпеку місцевих мешканців, їх було евакуйовано. Перевірено кінологами та вибухотехніками станом на 16:00 перевірено 6 об'єктів. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 259 завідомо неправдиве повідомлення про загрозу небезпеки громадянам. Покарання за цією статтею півроку за ґратами чи обмеження волі строком до 3 років. За словами пресофіцера Нацполіції Луганщини Антона Ковальова, цього місяця, окрім п'ятничних повідомлень про мінування, їм надходило ще 2. Обидва не підтвердилися. Розслідуванням смертельної ДТП на трасі Горлівка-Бахмут займатимуться слідчі Маріупольського відділу поліції. Про це розповів пресофіцер Бахмутського відділу поліції Павло Дяченко. Нагадаю, аварія сталася о 10-й ранку. Зіштовхнулися «Опель» та «Рено». «Опель» прямував з Горлівки, «Рено» рухалося із Бахмута. 3 пасажирів «Опелю» загинули на місці, 2 водіїв та ще 5 пасажирів ушпиталили до Бахмутської лікарні. Зіткнення автомобілів «Рено» та «Опель» сталося поблизу повороту в сторону селища Зайцева. Про ступінь провини кожного з водіїв, а також повні обставини зіткнення вже буде відомо під час досудового розслідування. Серед травмованих одна жінка. Стан пацієнтів важкий. Про це кореспонденції події Анастасії Славковій розповів заступник головного лікаря з медичної частини Іван Губський. Одна людина в реанімації з черепно-мозковою травмою, решта з переломами в травматологічному відділенні та у відділенні інтенсивної терапії. Соціальні послуги в Рубіжному надають у прозорому офісі. У п'ятницю після ремонту там відкрили центр соцзахисту. Черги тепер електронні, заяви замість клієнтів оформлює спеціально навчений персонал. Що ще змінилося, бачив Євгеній Тетяничко. М'які дивани, дитячий куточок з іграшками, система кондиціонування. Це перший на Луганщині центр надання соціальних послуг за форматом прозорого офісу. Первый раз пришла сюда в совбез оформить декретные. Вот. И очень удивлена, приятно, потому что хороший ремонт, все очень чисто, быстренько все оформили. Очень удобно, что есть детский уголок, у меня ребенок сидит, играет. Замість окремих кабінетів усі фахівці працюють на першому поверсі в 2 залах. Їх розділяють скляні стіни. Черга електронна. За словами начальника управління праці та соціального захисту населення Наталі Ковтун, за день вони обслуговують до 300 жителів. Чоловік прийшов, отримав талон, загорається табло, проходить на столик к спеціалісту. Нововведення у нас таке. Тепер клієнти у нас не будуть писати заявлення на всі види соціальної допомоги самостоятельно. Все це будуть робити спеціалісти при прийомі. Слідовательно, прийом посетителя у нас сокращається до 2-3 хвилин. На ремонт, техніку та меблі витратили близько 6 мільйонів гривень. Гроші надійшли від Агентства США з міжнародного розвитку USAID.
Комплексная техническая помощь была осуществлена агентством США по международному развитию. Она включала инфраструктурные изменения по приему граждан, она включала автоматизацию всю систему по жилищным субсидиям, она включала обучение всех сотрудников по современному подаче сервисов и услуг. Рубіжанський центр надання соціальних послуг працює 5 днів на тиждень. Євген Тетяничко, Андрій Брегидар. Події. 10 тисяч боєприпасів, 22 одиниці зброї та понад 10 кілограмів наркотичних речовин знайшли службові собаки на контрольних пунктах в'їзду-виїзду Донеччини та Луганщини від початку року. Це спаніель на прізвисько Рем. Йому 3 роки. Працює на КПВВ Мар'їнка в Донецькій області. Натренована на наркотичні речовини, на пошук наркотичних речовин. Остання знахідка її? Останнє затримання у нас було в нижній білизні на людині. Це марихуана і амфетамін. Голос. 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 На службі собаки не полишають тренувань кожного дня, щонайменше годину відпрацьовують команди. Якщо погода дозволяє, то собака, наприклад, працює годину-дві, відпочиває. Намагаємося якомога більше давати відпочинку у зв'язку з спекотною погодою. На службі в Донецько-Луганському регіональному управлінні Держприкордонслужби працює 80 собак. І до новин погоди на завершення випуску, якою вона буде завтра, дивимось. У суботу, 28 липня, на Луганщині, за прогнозами синоптиків, очікується мінлива хмарність, переважно без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви до 15-18 метрів за секунду. Температура вночі плюс 18 градусів, упродовж дня до 35 тепла. Без опадів і у Сєвєродонецьку 18 тепла вночі та до 34 вдень. У Луганську так само без дощу. Температура вночі плюс 18, вдень повітря прогріється до 34 градусів. На Донеччині метеорологи передбачають мінливу хмарність. Вночі без опадів, на термометрі 18 тепла, вдень місцями дощитиме до плюс 33 градусів. У Краматорську також очікується короткочасний дощ. Упродовж дня вночі плюс 18, вдень плюс 33 градуси. У Маріуполі часом дощитиме, вночі плюс 21, вдень потепліше до 33 градусів. У Донецьку очікується мінлива хмарність та суха погода. Температура повітря вночі плюс 23 градуси, вдень до 32 тепла. І на цьому меті у мене все. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у мережі Facebook «Зворотній зв'язок з подіями» за номером, що ви зараз бачите на екрані. Я ж повернуся до цієї студії у 21-й з інформаційними підсумками п'ятниці. Я бажаю приємного завершення вечора та гарного настрою.